тиждень, проведений у Києві в рамках цього освітнього марафону, був надзвичайно насичений. Програма була дуже різноманітна. І саме участь у цьому марафоні поширила наші знання щодо організації навчально-виховного процесу і розширила наші можливості. Це досвід та багато друзів нових з різних куточків країни. Цей конкурс відбувається тільки в Чернігові, приїжджають з усіх куточків України. По-перше, змагання, по-друге, вони тут відчують оце єдине братське плече, таке кобзарська родина така. От вони зустрічаються, вони бачать, що якщо раніше 1-2 учні було по містах, то на сьогодні ця родина вже дуже велика саме серед хлопців. Як на мене, я тільки за такі масові заходи, допомагати людям встановлювати щось нове, робити. За словами фахівців, повернення дітей назад у дитячі будинки пов'язано зі складними відносинами і поведінкою дитини, з якими прийомні батьки не завжди можуть впоратися. Це воровство, це ложь, це побіги з дому, це ти мені не мать, ти мені ніхто. Бувають психічні розтрості дітей дуже серйозні, які розвиваються і ще більше недообслідувані, або яких не видно було. Да? Однак причина не завжди криється тільки у поведінці дітей. Іноді прийомна сім'я виявляється просто не готовою до нової ситуації. Жили всю життя без дітей і к 50 годам вирішили стати батьками. І в сім'ї прийшла дівчинка 11-літня. Которая хорошо училась в школе, поднимала руку, и мама ей говорила, зачем ты тянешь руку, кому это надо, ты что, одна на 30 человек? И она мне говорила, вы не понимаете, когда эта девочка кушает, она крошки рассыпает со стола вообще, вы представляете? А когда муж заходит, она его не встречает. А еще самое страшное, паста, ручки на блузке остается, и она не ценит то, что мы ей купили дорогую блузку. Этого ребенка вернули. Я не розумію причини. Фахівці наполягають на тому, що прийняття дитини у сім'ю – це дуже складний крок, до якого потрібно ґрунтовно готуватися. А в разі виникнення проблем – не соромитися звернутися за допомогою до кваліфікованих фахівців. К сожалению, возвраты объясняются тем, что приемные родители не совсем порой владеют информацией. Что такое травмированные дети, какие они? Как с ними взаимодействовать. Это раз. Первое – это информационное поле отсутствующее. Второе – это то, что они выгорают. Просто не хватает сил. И приходится молчать, потому что в службу по делам детей как бы и не пойдешь, потому что зачем брал, если не справляешься. И в то же время и сказать другим стыдно. И люди накапливают проблемы, и потом возникают возвраты, к сожалению. При усиновленні, за словами фахівців, необхідно враховувати той факт, що це дуже непростий крок. Не тільки для батьків, але й для самої дитини. Адже умови життя в родині і в інтернаті дуже відрізняються. Коли нікому позаботиться, коли колективно кормять всіх по режиму, спати по режиму, туалет по режиму, ребенок не має цієї способності прив'язуватися. И когда приемные родители приходят, и они готовы дарить любовь, они готовы обогреть, но ребенок не готов. Ему очень страшно. Очень страшно. И об этом возникают вот эти все вещи. И если родители не знают, что это не о них, что они плохие, о том, что это такая жизнь плохая у этого ребенка была, и нужно обогреть, нужно время, нужно терпение, тогда есть большой шанс на то, что все будет хорошо. Столкнулись с сложностями только после того, как уже дети пришли в семью. Даже это сложности, которые немного другие. У нас взрослых трое детей уже. А эти детки требуют другого подхода. И столкнулись с сложностью построения взаимоотношений и понимания, что они хотят. У разі, якщо виникають складнощі з адаптацією дитини або не ладяться взаємини, люди, які вже мають досвід виховання прийомних дітей, радять не накопичувати ці проблеми, а відвідувати курси та тренінги, на яких кваліфіковані фахівці допоможуть грамотно впоратися із ситуацією. З нами проходили навчання батьки, які вже усиновили дітей, батьки, які тільки збиралися це зробити. І благодаря підтримці людей, які вже пройшли определенные этапы адаптации ребенка в семье.
мы дальше почувствовали уже удовольствие от того, что дети в семье. То есть мы нашли с ними легче общий язык, мы помогли детям преодолеть посттравматический синдром. З 20 січня 2020 року в електронному кабінеті водія можна призначити належного користувача автомобіля. Іншими словами, це особа, яка законно користується транспортним засобом, що їй не належить. Ця послуга, вона на сьогоднішній день актуальна, але вона буде більш актуальна і більш запитувана тоді, коли в нас вступить в дію законодавство щодо фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Тобто тоді квитанції про порушення правил дорожнього руху будуть йти не власникові транспортного засобу, а особі, яка керує транспортним засобом, тобто належному користувачеві. Призначити належного користувача можна безкоштовно на сайті регіонального сервісного центру, перед цим авторизувавшися в електронному кабінеті водія. Далі обрати з переліку необхідну послугу. Тут є індивідуальні номерні знаки, можна замовити, і користування належним користувачем. А далі ввести інформацію про транспортний засіб та вказати електронну пошту і номер телефону безпосередньо власника машини. Після цього останній повинен підтвердити завершення процедури, отримавши повідомлення. Скористатись може нею як фізична, так і юридична особа, але при одній умові, що належний користувач має посвідчення водія державного зразка або посвідчення водія іноземної держави, яка підпадає під вимоги Конвенції про дорожній рух 1968-го. Ми запитали у керманичів, чи будуть вони користуватися новою послугою і чи потрібна вона взагалі. Ні, напевно, не будуть просто. Бо людям немає часу. Немає часу? Ну, так. Це займає багато, ну, на мою... Хто порушив правила дорожнього руху, той повинен не відповідати, а не власник. Якщо водій порушив, водій має нести за це відповідальність. Ну, хто зробив, той і має розрахуватися, так, син? Нагадаємо, щоб призначити належного користувача на автомобіль, не потрібно йти у сервісний центр. Зареєструватися можна вдома через інтернет. Інеса Пославська та Олександр Бойко. Новини Рівного. У минулому році розпочався перший етап проєкту «Освітній марафон». 60 команд зі шкіл Донеччини та Луганщини брали участь у п'ятиденній конференції-інтенсиві, яка проходила у Києві. Один день з нашого марафону, освітнього марафону, присвячений якраз розвитку особистісної компетентності учасників, які їм будуть необхідні для того, щоб розробляти концепцію розвитку. Наступне завдання було провести опитування та обговорення з дітьми та батьками майбутньої стратегії розвитку школи. Свої напрацювання показали учасники Слов'янської школи номер 12. Безумовно, в кожному учні ми хочемо бачити успішного учня. І хочемо вести до успіху кожного нашого учня, адже успішне навчання – це успішне життя. Аналізували діяльність школи, і SWOT-аналіз робили, і мріяли про школу майбутнього. Ось фішка така в них була, да? Вони сучасні, бібліотеку перетворити на сучасний ресурсний медіа-центр, навіть двоповерховий. 12-та школа вже має досвід освітніх проєктів та знають, як працювати у трикутнику вчитель-учень-батьки, де всі сторони рівні. Ми як батьки, ми живемо життям своїх дітей, живемо життям школи. Хочеться як найкращого, всього найкращого для школи, для наших дітей. До концепції долучилися і учні. Вони мріють про здорове харчування у їдальні та більше спортивних локацій у школі. Також головним є те, що завжди потрібно починати з себе. Ну, більш активне самоврядування, можливо, але за це відповідальні учні. Учні, так що це залежить лише від нас, і ми намагаємося змінити нашу школу на краще. Свою концепцію до Києва відправили і учасники школи номер 16. Школа майбутнього має назву ШИК. Школа інформаційної компетентності, інформаційної культури. Ми розуміємо це так, що кожен учасник освітнього процесу має розвиватись, він має стати тим, ким він захоче. Процес обговорення він був такий жвавий, і ми почули дуже багато цікавих ідей і думок саме від учнів, що потрібно змінювати, що вони хочуть бачити в школі. Колектив школи вже почав йти до своєї мети. Після уроків учні мають змогу проводити час у вільному просторі під назвою бібліотек.
На основі цієї нашої зони ми створили школу лідерів, учнів, де кожен може розвивати свої здібності і таланти. І ми розробили концепцію школи лідерів, де кожен учень може приймати участь у житті школи, робити якийсь шкільний та позашкільний актив, наприклад, блогер, сценарист, співак, танцор, фоторепортер. Батькам ідея з вільним простором сподобалась. Замітили великі змінення вже на даний момент, коли дитина приходить і він хоче йти в школу не тільки тому, що у нього діти, а то, що він йде і приходить, розказує, у нього великі знання. А мені подобається, сьогодні ми вивчали тут, там, мам. Дитина з температурою, а він говорить, а може я в школу все-таки пойду. Зараз дуже багато всяких кружків. Блогери, танцори, да, от наші ученики говорили вже об этом. Ну і діти наші з удовольствием посещають ці кружки, вони як-то заінтересовані, більше так розвиваються. У наступному етапі освітнього марафону експерти у Києві відберуть найкращі концепції та допоможуть учасникам вдосконалити їх. Іграшковий каменяр і Леся Українка в образі мавки-госпітальєрки. Колекцію «Літературна чута» або ж «Воїни світла» презентував франківець Богдан Савлюк. У ній 10 фігурок, виготовлених із полімерної глини. Кожна втілює письменника у незвичному образі, як от Микола Гоголь – пілот чи Ольга Кобилянська – снайперка. Леся Українка – псевдомавка. Мавка лікує словом поранені душі, прикладає до ран любов та надію. Власне, в такому типажі і їхній історії. В неї тут є татуаж калина, тут герб, власне, такі. Така модерна, з медичною сумочкою, з рацією. У новій серії Богдан Савлюк зібрав найвідоміших українських авторів від Григорія Сковороди до Василя Стуса. Працював над скульптурами близько 3 місяців. У військові однострої письменників одягнув не випадково. Хотів нагадати суспільству про потребу читати в умовах гібридної війни. У нас в Україні зараз ведеться війна та вбивча з Росії, але окрім того, що воюють за території, також ми, як власне, боремося за культурний простір України. Власне, і окрім того, що є зовнішні вороги, є наші внутрішні манкурти, ватники різні. І, власне, така колекція, як намагання популяризувати книгу, популяризувати наших класиків, того, що, ну, власне, вони є якби так в авангарді того культурного фронту, які десь забезпечують отой наше здорове культурне середовище. Колекцію автор презентував в обласній науковій бібліотеці поряд із книгами письменників, які увійшли до нової серії іграшок. Це літератори світового рівня. І я вважаю, що це дуже добре таку акцію проводити, адже сьогодні бібліотека повинна бути модератором дуже багато цікавих проєктів. Колекцію «Літературна чута» шанувальники зустріли із захопленням, а літературні критики відзначають, у такій формі письменників ще не бачили. Будь-яка спроба вирвати письменника за межі усталених речей, вона вже є позитивна. В формі такого іграшкового солдатика за Андерсоном, стійкого олов'яного солдатика, це вперше і безперечно. Тут є і елемент гри, тут є елемент такої внутрішньої якоїсь задуми, тут є елемент інтриги. Так що тут поєднано настільки в цій іграшці, яка уособлює певний образ, це не тільки письменник, це символ. Наразі серія «Воїни світла» існує в єдиному екземплярі. Утім, автор готовий виготовити копії для охочих придбати іграшкового письменника. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. У Дніпрі городяни по-новому відкрили для себе незвичний світ фольклорної музики. Опанувати гру на музичних інструментах містяни зможуть навіть самостійно. Варто лише скористатись покроковими порадами, викладеними в посібнику для бандуристів. Це навчальний посібник. Самі твори вони досить прості у виконанні, але до кожного твору є методичні спостереження і рекомендації, тому якби сам навчальний посібник вже і для викладачів. Ми допомагаємо, я розказую, як детально та найкраще чином їх заграти. Літературна збірка стане справжнім путівником світ старовинних музичних інструментів. Вона доповнена безлічю яскравих ілюстрацій, нотними станами та майже 20 авторських творів. Ідея створити збірку виникла в авторів минулого року, аби відкрити для всіх бажаючих незвичне звучання бандури. Ми це почали робити ще влітку. Тобто ідея, в принципі,
ну, повністю все Маргаритина. Ідея дуже мені сподобалась тим, що воно все авторське, тобто це жодних немає там якихось там творів інших композиторів чи там каверів, як зараз модно. Все виключно Маргаритина і все виконано в такому її стилі. Знаєте, якщо ви почуєте цю музику, то ви зрозумієте, про що я кажу. Вивчаючи посібник, дніпряни зможуть опанувати цікаві твори, в яких поєднались жанри класичної та сучасної музики. Ба більше, по-справжньому відчути мелодійність бандури, яка за своїм звучанням дуже схожа на витончену арфу. У цьому також змогли переконатись і журналісти. Адже талановиті музиканти наочно продемонстрували всю майстерність власної гри. Презентація самої збірки відбудеться 23 січня у стінах Дніпровської дитячої музичної школи номер 12. Вхід буде вільним. Об'єктив, 27 канал. Олександр Чубук поспішає на індивідуальний урок з викладачем. Двічі на тиждень він займається в стінах першої музичної школи Чернігова із Валентиною Іщенко бандурним мистецтвом. Хлопець готується до всеукраїнського огляду конкурсу «Кобзарська юнь України». Олександр з 9 років грає на бандурі. Каже, що цей музичний інструмент його захоплює. Мені подобається бандура, я полюбляю на ній грати, тому що там можна багато зіграти різних п'єс. Викладач-методист першої музичної Валентина Іщенко вже 30 років керує зразковим ансамблем бандуристів «Соколики». А в 2007-му стала ініціатором проведення у Чернігові відкритого огляду конкурсу «Кобзарська юнь», який вийшов на всеукраїнський рівень, адже в ньому беруть участь бандуристи з усієї України. Саме цей конкурс виховує патріотизм в наших хлопцях. І саме на нашому конкурсі обов'язкова пісня патріотичного складу. Цей конкурс проводиться при підтримці міської влади. Дякуємо їм і при підтримці нашого голови. До всеукраїнського огляду конкурсу колектив школи готується протягом навчального року, каже завідуюча відділом бандурного мистецтва першої музичної школи Олена Товпеко. Адже це яскраве музичне свято вже стало однією з культурних традицій Чернігівщини, зазначає вона. Показати те мистецтво, яким і поділитися саме нашою чернігівською бандурою, нашим способом виконавства, нашою чернігівською традицією. Ну і показати наше місто, тому що місто з кожним роком так само гарнішає. У конкурсі беруть участь діти майже з усіх куточків України, і саме хлопчики-бандуристи. Вони з нетерпінням очікують цієї події, каже Олена Товпеко. По-перше, змагання, по-друге, вони тут відчують оце єдине братське плече, таке кобзарська родина така, от вони зустрічаються, вони бачать, що якщо раніше один-два учні було по містах, то на сьогодні ця родина вже дуже велика саме серед хлопців. Щороку збільшується кількість учасників. Минулого року їх було понад 50, цьогоріч – близько сотні. Вони будуть грати як соло, так і в групах. Єгор Валентій виконує рондо на українську тему «Задзвонили дзвони». Кожен із бажаючих взяти участь у огляді конкурсу старанно готується до заходу. Для хлопців це відповідально. Це досвід та багато друзів нових з різних куточків країни. Цей конкурс відбувається тільки в Чернігові і приїжджають з усіх куточків України тільки в Чернігові. Викладач першої музичної школи Марина Сухомлинова каже, що діти дуже зацікавлені, адже презентують не лише себе, а й свої навчальні заклади та національну культуру України. Вони працюють всі достойно, вважаючи на те, що в школах зараз дуже велике навантаження. Діти дуже загружені, але вони достатньо часу приділяють, стараються. Я думаю, що у нас будуть якісь непогані результати. Будемо прагнути. Огляд конкурс «Кобзарська юнь» пройде в стінах першої музичної школи Чернігова вже на початку березня. Тож підготовка триває посилено. В складі журі – народні та заслужені артисти України, правління Національної спілки кобзарів України, професори провідних музичних закладів.
На одній із гірок місцевого спортивно-розважального комплексу готуються встановити новий рекорд – наймасовіший спуск на сноутюбах. Участь у ньому взяли майже 70 осіб. Ви читала інформацію, класно, мені сподобалось, тому що ми неодноразово також є учасниками всяких різних всіляких заходів, особливо рекордів. Тому, як на мене, я тільки за такі масові заходи, допомагати людям встановлювати щось нове робити. Щоб було хоч трошки веселіше. І всіх, звичайно, всіх зближують, всі будуть раді тільки тому, щоб можна було хоч щось відчути, якусь зиму, якусь радість. Участь у встановленні рекорду разом із тернополянами взяв і міський голова Сергій Надал. Це такий гарний приклад, як можна разом з цією дружньою громадою проводити вільний час. Це дуже чудова пропаганда здорового способу життя, тому що, ну, звичайно, ми цінуємо наших професійних спортсменів, так? Але дуже важливо масове заняття фізичною культурою. І, власне, такі заходи рекламують фізичну культуру. Підтримати маму, яка є учасницею рекорду, прийшла і Вікторія. Дівчинка частенько практикує катання на сноутюбі. Мені дуже важко, я щаслива. А тобі не страшно? Ні. З підтримкою хороброї Вікторії спуститись з гірки на сноутюбі наважилась і я. Перед рекордом спробувала і я. Знаєте, класно! Раз! Два, три, пішли! Тернопільський реєстр рекордів зафіксував чергове досягнення тернополян із назвою «Наймасовіший спуск на сноутюбах». Сертифікат передали організатору заходу Віталію Кирилову. Щоб всі могли скористатися цією безкоштовною можливістю.